Відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Першочергово члени виконкому розглянули питання квартирного обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Цим рішенням ми маємо змогу поставити на квартирну чергу Заровного Миколу Петровича, учасника УБД зі складом сім'ї 3 особи, Остапюка Володимира Віталійовича із складом сім'ї 4 особи, особі з інвалідністю 2 групи внаслідок війни. Також в межах черги на розподіл житлової площі в Смілі видали двокімнатну квартиру. Рішення Смілянського міськрайонного суду про визнання квартири від умерлої спадщиною. Двокімнатна квартира. Черга підійшла до Нечепаренка Костянтина Михайловича. Перебуває на черзі з 88-го року. Склад сім'ї, 2 особи, він та дочка. Прошу підтримати. Квартира невелика, 27 квадратних метрів жила площа. Значну увагу присутні приділили питанням розміру співфінансування робіт з капітального ремонту будинків ОСББ. Виносимо на розгляд затвердження розміру співфінансування. З всього переліку тільки 3 будинки, які відвели земельну ділянку або встановили прилад обліку води. Тобто в них співфінансування затверджується в розмірі 65%, всі інші 50%. Це крайнє рішення виконкому в цьому році, ми надіємося, про співфінансування даної програми. Тобто всі 1,5 мільйона вже розподілені між всіми будинками. Загальна кількість ОСББ, які профінансовані в цьому році, 25. Обговорили питання щодо встановлення тарифів на теплову енергію для потреб населення, бюджетних установ та організацій. Для категорії населення тариф 2157 гривень 16 копійок з ПДВ за одну екалорію, враховуючи мораторій, який діє на території України, для населення застосовувати в опалювальному періоді 23-24 до кінцевого споживача категорія населення, тариф, який був встановлений 23.02.23 року, номер 68, в сумі 1743,86 копійок за одну екалорію без ПДВ. Для потреб установ та організацій, що фінансуються з державного чи міського бюджету, 3772 гривні 72 копійки за одну екалорію з ПДВ. Звертаємо увагу, тариф на тепло для населення залишається незмінний. Міський голова Сергій Ананко наголосив на тому, що документи на розгляд тарифу комунальними підприємствами міста повинні подаватись вчасно. На сьогодні було засідання штабу опалювального сезону обласний, штаб, на якому зазначалося, що встановлення тарифів на теплову енергію, на постачання водовідведення здійснювати щороку у відповідні терміни і відповідні графіки. І ці учасники, які можуть голосувати, три проекти рішення, повинні були подати вам на розгляд тарифу до 20.08. І виконком повинен був затвердити до 20.08. З цих підприємств, які сміло тепло подало вчасно. Ну, от ми, я ж не заперечую, але ці учасники цього процесу потім подають на компенсацію різниці в тарифах, їх обласна державна адміністрація не приймає до розгляду. Тому нам треба і для наших комунальних підприємців нагадати, що вчасно подання наші підприємства подавали в строки, Сміло тепло подало в строки, і тільки Сміло тепло 2017 буде мати право на компенсацію, тому що в них є категорія населення. Також було внесено зміни до раніше прийнятих рішень. На завершення вже без камер були розглянуті питання служби у справах дітей.